ефірі з Вашингтона програма Української служби «Голосу Америки» «Час Тайм». Я Марія Прус. Вітаю. У п'ятницю у Мінську проходить черговий раунд тристоронніх газових переговорів. Там зустрічаються представники Міненерго України та російського «Газпрому», а Єврокомісія приєднається в режимі онлайн. Сторони повинні погодити деталі принципової угоди, досягнутої напередодні у Берліні. У ній є домовленість про транзит російського газу через територію України до Європи з 1 січня наступного року. Саме тоді спливає контракт між країнами. Продовження транзиту газу через Україну і відновлення прямих поставок російського газу до України президенти Зеленський і Путін обговорювали під час нормандської зустрічі у Парижі. Зеленський тоді заявив, що хоче укласти довгострокову угоду. Водночас українська влада запевняє, що має близько 20 мільярдів кубометрів газу у підземних сховищах і що цього достатньо, щоб пережити зиму. І нещодавно «Нафтогаз» виграв ще один позов у «Газпрому». Стокгольмський арбітражний трибунал зобов'язав російського монополіста виплатити українській стороні 3 мільярди доларів. І тим часом Росія на 90% завершила зводити трубопровід «Північний потік-2». Це один з головних козирів у переговорах з Києвом, адже технічно це дає їй можливість припинити транзит газу через Україну. США послідовно виступають проти цього проекту. Цього тижня Конгрес схвалив оборонний бюджет на 2020 рік, який закріплює санкції проти компаній, задіяних у побудові «Північного потоку-2» та «Турецького потоку». Санкції мають вступити у силу після підписання президентом Трампом, який має на це 60 днів. Чи зможуть ці заходи зупинити «Північний потік-2», обговорювали експерти у Вашингтоні, розповідає Наталія Леонова. Санкції накладаються на судна, які займаються прокладанням труб на глибині у понад 30 метрів, а також іноземних осіб, які продавали чи здавали в оренду ці судна для будівництва «Північного потоку-2». The parties would be ineligible to receive visas. Співробітники чи співвласники цих компаній не зможуть отримати візу для в'їзду у США. Діючі візи будуть анульовані. Будуть заморожені активи та майно цих осіб на території США. Разом з тим, законопроект має положення, які наділяють президента правом скасовувати дію санкцій у відношенні до певних осіб чи компаній, якщо він вирішить, що це в національних інтересах США. У Кремлі стверджують, попри санкції, проект буде завершено. Деякі експерти занепокоєні, час опущено. «Північний потік-2» не зупинити. Колишній посол Сполучених Штатів в Україні Джон Гербст не погоджується. Ще не пізно. Хоча санкції затвердили трохи пізніше, ніж я б хотів. Головне, що санкції вступають у силу миттєво після підписання президентом. А це має статися протягом наступних пару тижнів. Не було озвучено жодних прогнозів, що проект може бути завершено протягом наступних 10 днів. Тому санкції вступлять у дію до завершення проекту. Тож після підписання і входження в силу вони зупинять «Північний потік» на певний період часу. Ми не знаємо, які технології Москва може знайти, якщо компанія «Алсіс» вийде з проекту. Ми припускаємо, що в них цього не вийде через суворість санкцій. Ми знаємо, що Москва завжди покладалась на західні технології. Тому без західних високих технологій нереалістично закінчити будівництво цього трубопроводу у наступні 2-3 роки. Однак юристка-міжнародниця Ані Фролік не певна, що санкції зможуть суттєво зашкодити завершенню проекту. Санкції вступають в силу негайно після підписання. Але Держдепартамент та Мінфін мають 60 днів для того, щоб визначити компанії та особи, проти яких вони мають бути застосовані. Ми знаємо, хто задіяний у проєкті зараз, і можемо припустити, проти кого вони будуть застосовані. Але залишається багато питань, які з них підпадуть під санкції. Крім того, проекти у фінальній стадії. Турецький потік майже завершений, Північний потік-2 так само наближається до завершення. Крім того, може виявитися, що санкції недостатньо жорсткі, щоб мати справжній ефект на процес будівництва. До того ж, вони дуже обмежені. Залишається багато аспектів проекту, на які санкції не розповсюджуються. Для прикладу, санкції не розповсюджуються на компанії, учасники проекту у разі, якщо їх найматимуть, аби ліквідувати чи попередити наслідки екологічної катастрофи. Росіяни можуть використати власні технології і прокласти неякісні труби, знаючи, що пізніше вони зможуть використати екологічний виняток, щоб їх переробили з використанням західних технологій.
Замість запровадження санкцій проти компаній, колишній координатор Держдепартаменту з питань санкцій Даніел Фрід пропонує прийняти так звані умовні санкції проти самої Росії. Якщо росіяни зупинять поставки газу в Україну, Польщу чи будь-яку іншу країну Європи з невиправданих причин, чи будуть у будь-який інший спосіб використовувати газ як політичну зброю, у дію вступають умовні санкції. Ми можемо покарати «Газпром», ми можемо перекрити додаткові джерела фінансування, запровадити обмеження на випуск нових облігацій, обмеження, які вплинуть на їх здатність проводити розвідку покладів корисних копалин. Якими саме повинні бути санкції, у цьому думки експертів дещо розходяться. Однак у ключовому питанні їх позиція єдина. Північний потік-2 – не економічний, а суто геополітичний проект, який суперечить стратегічним інтересам США. І Сполучені Штати повинні зробити все, щоб не допустити його завершення. Наталія Леонова, Костянтин Голубчик, «Голос Америки». Спікерка Палати представників Конгресу США Ненсі Пелосі офіційно запросила президента Дональда Трампа звернутися до американців зі щорічною промовою про стан держави 4 лютого. А от сенатські слухання щодо імпічменту Трампа можуть розпочатись уже 6 січня. Принаймні, до цього готуються демократи у Палаті представників Конгресу, повідомляє CNN. Під час різдвяних канікул у Конгресі представники кількох комітетів підготують необхідні документи. Але спершу Ненсі Пелосі повинна передати 2 статті імпічменту до Сенату. Вона відмовляється це робити, допоки сенатори не погодять формат слухань. Демократи хочуть заслухати високопосадових свідків, а республіканці – проти. Тим часом Дональд Трамп у Твіттері розкритикував редактора провідного християнського видання у США за те, що той закликав відправити президента у відставку і порадив євангелістам не підтримувати його. Увечері Трамп вирушить до своєї резиденції у Флориді, де святкуватиме Різдво та Новий рік. А демократи напередодні у Лас-Вегасі провели черговий раунд передвиборних дебатів. 7 кандидатів, які змагаються за право представляти демократичну партію на наступних виборах президента США, говорили про імпічмент, еміграцію, шкоду від великих корпорацій та об'єднання розділеної країни. Медіа відзначають, серед кандидатів залишається все менше представників расових меншин – латиноамериканців та афроамериканців, які становлять близько третини виборців. Кому з демократів вдасться схилити на свій бік цю категорію населення, спробував розібратись Остап Яриш. Підніміть руки, хто з вас планує голосувати у лютому на демократичних праймеріз. Ці молоді афроамериканці планують проголосувати наступного року, але зараз у них ентузіазму небагато. Мені здається, що кожен кандидат просто намагається побороти чинного президента Трампа. Вони не намагаються просунути чи представити щось таке, щоб дійсно привернуло увагу. Знаєш, я не настільки захоплена, як на минулих виборах 16-го року. Я б сказала, на попередніх двох виборах 8-го і 12-го, коли Обама балотувався у президенти. Колишній віцепрезидент Джо Байден має близько 35% підтримки серед демократів Південної Кароліни, випереджаючи свою найближчу суперницю Елізабет Уоррен на 20 пунктів. Аналітики кажуть, що зв'язок Байдена з Бараком Обамою, першим темношкірим президентом Америки, додає йому популярності в Штатах з великою спільнотою афроамериканців. Однак ці студенти Державного університету Південної Кароліни ще не визначились із своїм фаворитом. Мене поки що не вразив жоден з кандидатів. Є декілька, які мені подобаються, або які кажуть деякі хороші речі. Але це не так, щоб, о Боже, я потребую їх просто зараз. Президент Дональд Трамп також намагається вибороти підтримку афроамериканців. На нещодавній зустрічі в Білому домі молоді, не білі консерватори сказали, що Трампові слід віддати належне за рекордно низький рівень безробіття серед афроамериканців і збільшення фінансування університетів, у яких більшість – темношкірі студенти. Ми маємо впевнити, що ми боремось за цього чоловіка, єдиного чоловіка, що виступає за Чорну Америку, за яку ми продовжуватимемо боротьбу. Серед демократичних кандидатів афроамериканцям ведеться непросто. Сенаторка з Каліфорнії Камала Гарріс вибула з гонки, а сенатор з Нью-Джерсі Корі Букер, згідно з опитуваннями, має низькі рейтинги. Політолог Віллі Блек каже, що в темношкірих кандидатів є одна головна ціль. Афроамериканські виборці загалом кажуть, що для них основна проблема полягає в тому, аби знайти когось, хто б міг побороти Дональда Трампа. Але цього може бути недостатньо, щоб надихнути молодих виборців, за яких, на думку політолога, кандидати ще мають поборотися.
Вони не пропонують планів, як насправді привернути до себе увагу виборців і змусити їх захотіти прийти. І поки зміни є загальною вимогою для виборців-демократів, молодь радше симпатизує кандидатам із найсміливішими ідеями щодо охорони здоров'я та економічних можливостей. Охорона здоров'я – це, звісно, абсолютно обов'язкова річ в моєму списку. Так само, як і прощення позик, адже я хочу вчитись в медичному університеті. Підтримка саме у штаті Південна Кароліна для Байдена важлива тому, що цей штат голосує одним із перших і має високу частку темношкірого населення. Якщо він отримає низькі результати у Айові та Нью-Гемширі, двох штатах, де виборці голосують на попередніх виборах першими і де мешкає переважно біле населення, то висока підтримка у Південній Кароліні дозволить йому залишатися у лідерах перегонів. Багато молодих афроамериканців вагаються зі своїм вибором, але вони знають, їхні голоси можуть стати вирішальними у виборі кандидата від Демократичної партії. Остап Яриш, Кріс Сімкінс, «Голос Америки». Близько 2 мільярдів доларів на цукерки та інші солодощі у різдвяний час витрачають американці кожного року. Поки лікарі застерігають від надмірного вживання цукру, українці взялись годувати жителів Каліфорнії натуральними і корисними смаколиками. Для цього підприємці із Закарпаття звернулись до рецептів часів Київської Русі і започаткували бізнес із виготовлення медово-горіхових солодощів. Чи смакують вони американцям, дізнавалась Христина Шевченко. От процес пропарки вже готовий. Трошки піде на охолодження. Ці пропарені баночки закарпатець Анатолій Чизмар готує до наповнення горіхами. Тут у нас на даний момент зараз хазнут або лісовий горіх. Тут у нас алмонд або мигдаль по-нашому. Окрім мигдалю і фундуку, Анатолій використовує грецькі і кедрові горіхи, які експортують з Європи. Потрібні сирі горіхи для того, щоб максимально зберегти ту кількість вітамінів і корисних і поживних речовин, які повинні міститися у нашій рецептурі меду з горіхами. Наступний крок – залити горіхи медом. Зараз процес наповнення йде меду горіхами. Мед, каже Анатолій, використовують не український, як би того не хотілося. Експортувати український мед до Америки надто дорого, тому використовують бразильський квітковий з тропічних лісів. Але рецепт, за словами Анатолія, український ще з часів Київської Русі. Дожив і до наших часів, адже в народі цю медово-горіхову суміш вважають цілющою. Дідусь, там, коли у нас там ці горіхи грецькі достигали, вже потім цей молодий урожай, ми трошки кололи, там у сусідів була пасіка і... Це є там дід по нас пасіки там приносить того свіжу меду на його надавлять, і коли то витече, ми то трошки змішували. То все бабка казала, що то багато не їж, каже, бо то дуже здорове. І каже, щоб не було перенасищення. Американці люблять і мед, і горіхи, однак до такого поєднання не звикли. Тож Анатолій розповідає, людям доводиться пояснювати, як цей продукт вживати, щоб використати з максимальною користю для здоров'я. Ти можеш з'їсти одну ложечку, і тим самим ти собі піднімаєш імунну систему, збагачуєш свій організм білками, поживними речовинами, які позитивно будуть сприяти для твоєї голови, серця, цих мускулатури і так далі. Горіхово-медову суміш Анатолій продає в інтернеті, а також у власному кафе. Чоловік дуже сподівається, що цей смачний поживний продукт знайде свою нішу на американському ринку. Христина Шевченко, Віталій Чвак, «Голос Америки», Лос-Анджелес. Переглянути цей та інші вибрані сюжети ви можете в мережі інтернет на нашій веб-сторінці. Приєднуйтесь також до сторінки «Часу Тайм» у соціальній мережі Facebook, де ви зможете взяти участь в обговоренні гарячих тем, а також поспілкуватись з журналістами та ведучими «Голос Америки». На цьому я прощаюсь. Дякую, що дивились «Час Тайм». На все добре.